amici e pubblici. Я стричу мене козу.
скільки ми жили, з якої б не пили ми чаші, які б не дули нам вітри, а ми співали пісню нашу. Українська народна пісня «Відказала» виконує вокальний квартет Ольга Ляховецька, Наталія Зікір'я, Оксана Присяжненко та Олег Шкриптій. Thank you.
слово нашому підростаючому поколінню. До вас співає учениця школи мистецтв Юлія Бобровіцька. Самотня роса. Thank you.
друзі. Обробка Олександра Біди. Хлопці, риболовці. Виконують солісти оркестрової групи ансамблю пісні танцю «Чорнобривець». Вас зігріє. Микола Мозговий, Веснянка, солістка Ольга Ляховецька. Thank you.
Сьогодні дуже ви знаєте, що в природі немає поганої погоди. І за похмурою осінню скоро прийде до нас зима з нашими улюбленими новорічними та різдвяними святами. Тож я бажаю вам всім, хай Новий рік принесе вам багато радості, миру нашій землі, щастя вам і вашим родинам, добра, злагоди і миру в сім'ях. Ну і, звичайно, з найкращими побажання наше музикальне вітання.